Гірський край, багато роботи немає. В результаті 80% місцевого населення – це заробітчани. В різних куточках світу, можна сказати так, що є однакові випадки – Америка, Бразилія. Але перебуваючи там великий проміжок часу, все рівно патріоти свого краю повертаються назад. Тому можна сказати так, що кошти залишаються в Україні. Єдиний пам'ятник в Україні в такому плані, який обособлює нелегку долю не тільки закарпатців, полочавців, а в цілому українців. Заробітчани – це, якщо взяти таку сторону медалі, як фінанси, вони возять щорічно, тільки офіційно, 6-8 мільярдів доларів в Україну. Словацької республіки були представлені. У мене батько має вищу освіту і в результаті все одно… Грошей, знаєте, не вистачає. Він їздить на заробітки. Він був 7 років в Португалії без виїзду, то 7 років там попрацював. Далі і так приїхав сюди. Тож, якби тут знайти роботу, треба заплатити 3-4 тисячі доларів, аби стати на роботу. І в результаті того наші батьки заробляють такі гроші великі, аби їхня дитина там реалізувалася в житті. Я теж з родини заробітчан. У мене батько завжди їздив на заробітки. Зараз чоловік працює в Європі. Тобто для того, щоб, як кажуть, будуватися, для того, щоб вчити дітей, то обов'язково мусять виїжджати.